Виплачують пенсії, соціальну допомогу, допомагають оплатити комуналку, доставляють продукти. На Дніпропетровщині працюють і надають повний перелік послуг усі відділення Укрпошти. Найбільш затребувані зараз, кажуть у Дніпропетровській дирекції, доставка харчів у віддалені села регіону та відправка посилок за кордон. Подробиці в наступному сюжеті. Складає торбину і вирушає до своїх підопічних. І так щодня. Світлана Листоноша каже, війна не змінила її робочого графіка. Робить те й саме, що й до 24 лютого. Кожного дня долає понад 12 кілометрів, аби доставити людям соціальні виплати та необхідні товари. Оплачуємо пенсію, потім субсидію, соціальні виплати і оказуємо допомогу пенсіонерам, які не можуть оплатити комунальні послуги. У поштових відділеннях Дніпра та області розповідають, перелік послуг, які вони надають, не змінився. Через воєнний стан підкоригували лише графік роботи. Він скорочений, аби співробітники могли дістатися додому до комендантської години. Можна зняти наличні, можна поповнити карту. Тепер у нас зробили відправлення міжнародних посилок для людей, які виїхали за границю. Польща, Румунія, Словакія, Венгрія з 70% скидкою. Все доставляється в сроки где-то неділі дві. За словами поштовиків, зазвичай за кордон пересилають речі, хоча в посилки також можна покласти й харчі. Але вони мають бути в упаковці та тривалого терміну зберігання. Крім того, говорять в Дніпропетровській дирекції Укрпошти, крім пенсій та субсидій, які вже отримали понад 82% мешканців регіону, зараз доставляють комунальні платіжки. Платити треба, щоб стабільно могли працювати підприємства критичної інфраструктури. Серед затребуваних послуг нині й мобільні магазини. Вони курсують до населених пунктів, де немає аптек, банків, а лише маленькі продуктові ятки. И за последние три недели, понятное дело, что большая часть этой инфраструктуры, она просто в принципе перестала работать. Что делаем мы? У нас есть стационарное отделение, у нас есть просувні відділення поштового зв'язку. Это автомобиль, который имеет возможность загрузиться продуктами питания, и мы ежедневно доставляем эти продукты питания в отдаленные села. Зараз на Дніпропетровщині функціонують всі відділення Укрпошти. Загалом майже 400. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».